Вітаємо усіх телеглядачів телеканалу «Еко-ТІВІ». В ефірі проєкт «Екологія успіху». У студії для вас працює Наталія та Максим Добровольські. У кожного будинку щось десь ламається. Без досвідчених рук відремонтувати це складно, а без спеціальних електроінструментів і зовсім неможливо. Тоді виникає запитання, як обрати хороший набір інструментів, щоб вони були надійними та якісними. Як стати професійним майстром самому в себе вдома? В цьому питанні допоможе розібратися сьогоднішній гість Іван Биков, експерт у галузі електроінструментів, власник магазину інструментів для дому та саду. Іване, вітаємо в нашій студії. І одразу постає питання, як обрати хороший, надійний електроінструмент? На що потрібно звертати увагу? Доброго дня. Дякую, що запросили. В першу чергу, коли мова йде про вибір інструменту, варто звертати увагу на бренди. Тобто за кожним брендом стоїть певна історія. Тобто якщо ви звертаєте увагу на більш-менш відомий бренд, можливо, ви десь чули раніше, ви знаєте його історію, бо користувалися, у вас вже є певний якийсь коефіцієнт довіри, і за брендом стоїть трошки більше, ніж, власне, сам інструмент. Тобто це розробки, це інновації, це підтримка і так далі. Якщо ж так сталося, що ви в цьому зовсім не розбираєтеся, звичайно ж, краще за все звернутися до професійних спеціалістів, тобто до консультантів, які зможуть вам допомогти і надати професійний підбір і розібратися в проблемі, яка перед вами стоїть, яку потрібно вирішити, тобто яку задачу повинен вирішити інструмент, допомогти розібратися, в якій ціновій категорії краще вам підійде техніка, і відповідно під свої задачі обрати найкраще рішення. Тобто, коли обираєте інструмент, звертайтеся в першу чергу по можливості на локальні магазини, які знаходяться десь поруч з вами. Тобто, в вашому місті, шукайте в інтернеті, які є магазини, зверніться, поспілкуйтеся, наскільки ви там компетентні фахівці, чи зрозуміли вони ваше завдання, і далі вже орієнтуючись на їх допомогу, можна робити вже певний вибір. А от орієнтуючись на власний досвід, скажіть, які інструменти українці вибирають найчастіше, саме зараз? Все залежить від того, для яких задач ви берете інструмент, тому що якщо ви живете в квартирі, кількість інструменту, вона буде все одно не така велика, вам не весь інструмент буде необхідний. Тобто вам не потрібен інструмент для деревообробки, навряд чи вам потрібен зварювальний апарат чи бензопила. Ось, відповідно, ваша техніка може обмежитися рядом ручного інструменту, перфоратором, шуруповертом. І в цілому на 90% ви закриєте майже всі свої потреби. Проте, якщо у вас є майстерня, чи якщо ви мешканець приватного сектору, звичайно, там уже вам потрібна певна кількість інструментів, починаючи від газонокосарочки, той же самої бензопили, зварювального апарата і закінчуючи ще десятком другим інших приладів. По популярності, напевно, варто виділити, звичайно, це шуруповерт, перфоратор, а для приватного будинку це газонокосарка і бензопила. Ось тут такий от набір домашнього майстра, який допоможе вам у вирішенні більшості задач. Вони завжди в топі, незважаючи на пору року? Завжди в топі, тому що корона не корона, якусь полицю потрібно прикрутити, чи, можливо, повісити люстру, а газон сам себе не постриже на вулиці, тому, відповідно, цей інструмент завжди в топі. Корона зробила певні поправки, але, насправді, сильно ситуацію по топу популярних інструментів вона не змінила. А от якщо змоделюємо таку, наприклад, ситуацію, скоро у нас вже весна, потрібно обрати хорошу там газонокосарку, так? Одразу два постає питання. Як обрати її хорошою, надійною? І по-друге, навіть якщо виникає поломка, чи ти спочатку придбав товар і хочеш його повернути, як це правильно зробити, якщо власники магазину, наприклад, не хочуть цього робити? Тут, знову ж таки, одна відповідь на всі запитання – це придбати товар в правильному місці. Тому що, коли ви купуєте таку складну техніку, як ви сказали, газонокосарка, це бензиновий двигун, який має безліч факторів, які на нього впливають, починаючи від якості пального, закінчуючи, як він підготовлений з заводу виробника. Ось, відповідно, техніка може бути в хорошому стані, проте, коли ви її придбали, замовивши через інтернет-магазин, двигун може бути трохи неналаштований.
Ось, відповідно, техніка некоректно буде працювати, що призведе до більш швидкої поломки або просто невиконання своїх задач. Тому для того, щоб забезпечити себе від моментів з поверненням чи ремонтів, краще всього звернутися до магазину, який має у себе на території майстерню, і офіційно обслуговує дану техніку, яку ви купуєте, по гарантії, чи, наприклад, взагалі просто обслуговує. Якщо у вас виникне будь-яка ситуація в такому випадку, вам не потрібно далеко їхати, шукати сервісні центри, шукати, куди можна її здати, відремонтувати. Ви звертаєтеся безпосередньо до магазину, де ви придбали техніку. Майстерня на території магазину допомагає вам швидко, оперативно вирішити це запитання. Якщо це був заводський брак, можливо, буде заміна чи повернення коштів. А якщо там просто не дорегульований двигун, на місці відбувається регулювання, і відповідно ви заощаджуєте час, кошти на перевізників, ну і відповідно свої нерви, що на сьогоднішній день є також дуже важливо. А от якщо, наприклад, все ж таки клієнт хоче придбати через інтернет товар, на що тоді потрібно звертати увагу? Якщо мова йде саме про електроінструменти чи садово-паркову техніку, напевно, краще всього звертатися в профільні магазини спеціалізовані. Тому що, по-перше, там ви отримуєте кращу консультацію, кращий підбір. А по-друге, тільки в таких магазинах можна запросити зробити передпродажну підготовку. То завести інструмент, подивитися, чи коректно він працює, чи якщо це, наприклад, бензопила, чи гарно воно набирає обороти, і чи немає посторонніх звуків. І якщо все добре, тоді вже попросити магазин зробити вам доставку, відправлення, власне, переконавшись, що ви отримаєте одразу робочий, готовий до експлуатації агрегат. Зараз ми в магазинах можемо побачити безліч різних інструментів на будь-яку ціну, зважаючи на покупця. Коли, наприклад, ти не хороший працівник, коли ти не знаєш, наприклад, як я жінка, я приходжу в магазин і не знаю, як користуватися інструментами. Чи хороший інструмент мені допоможе і я зможу щось зробити? Чи все ж таки краще обрати щось нижчої вартості і почати щось такого дешевше? Хороший інструмент – це завжди три складові. Ресурс експлуатації, тобто купуючи один раз покупку, скільки років вона вам зможе прослугувати в інтенсивній чи не дуже інтенсивній роботі. Тобто ми ж знаємо, що техніка, навіть коли просто вона не працює, лежить, будь-який матеріал, він старіє. І, власне, може з часом раніше вийти з ладу, навіть якщо він інтенсивно не користується. Більш дорога техніка, чи називаємо це більш якісна техніка, вона довше вам прослугує, вона матиме вищу точність робіт. Тобто не буде зайвих коливань, обертів, які там можуть зробити неякісну роботу чи дискомфорт в процесі використання. І ергономічність, і зручність. Наприклад, всім відомо, що коли ви купуєте якусь там бюджетну техніку, вона може бути навіть неприємна на ощуп. А уявіть, коли вам потрібно працювати на неї цілий день. Від звідси і мозолі, і дискомфорт роботи. І коли, наприклад, ви купуєте інструмент чоловіку, і просите його, зроби якусь роботу, а він не сильно хоче робити, тому що цим інструментом неприємно користуватися. Тому більш інструмент вартісний, як правило, в нього закладена якість, ергономіка, зручність. І тоді вже може чоловік чи жінка вже більше рветься все ж таки зробити ту роботу, а не відкладувати її на потім. Іване, ви 14 років займаєтеся от електроінструментами, так? І яка зараз взагалі ситуація на ринку в Україні? Як взагалі коронавірус вплинув? Тому що з однієї сторони це вплинуло на весь бізнес, а з іншої сторони потрібно ж так само постійно доглядати щось робити по дому, наприклад, або доглядати за своїм садом. Угу. Коронавірус, напевно, в цілому, якщо і вплинув якось на нашу сферу, це тільки тим, що люди більше почали задумуватися над тим, щоб жити за межами міста. Тому що обмежувати себе в карантинних умовах в квартирі дуже незручно і для багатьох це складно. Відповідно, коли мається якісь там дача, чи хтось там переїхав в цілому за межі міста, в приватний будинок, там на природі, на свіжому повітрі перенести будь-які такі от нелегкі життєві часи набагато простіше. Ось, відповідно, з тим разом і кількість садово-паркової техніки, яка почала користуватися попитом, вона трохи збільшується. Це не дуже якийсь великий сильний тренд, але дійсно, що люди трошки більше почали звертати саме на приватний сектор увагу свою з карантином. Якщо взагалі взяти по там ремонтів і так далі, тут, напевно, сильно нічого не змінилося, тому що з одного боку люди більше почали проводити часу вдома, з іншого, для того, щоб затіяти кардинальний ремонт, потрібно все ж таки якісь кошти,
А як ми знаємо, напевно, в кожній сфері в карантин люди більше втрачають, менше заробляють і ще й трошки хвилюються за те, що, можливо, якась копійка потрібна буде для того, щоб лікувати себе, своїх близьких, і вже не сильно витрачають кошти на певні речі, такі, знову ж таки, як там ремонт чи оздоблення своєї оселі. Знаєте, люди діляться на дві категорії. Одні кажуть, що краще зробити власноруч, купити інструмент і самому все зробити, і точно результат буде хороший. Інші ж довіряють все спеціалістам. І будь-яка поломка в домі – це одразу телефонуємо спеціалісту. На вашу думку, можна дійсно, якщо ти купляєш хороший інструмент, можна вдома самому все зробити, чи краще звертатися до спеціалістів? Все залежить від складнощі робіт, які нас чекають, тому що є складні технологічні процеси, які краще довірити фахівцям. Тобто, якщо ви не сильно розумієтесь на електриці, електрика – штука небезпечна, і, відповідно, якщо ви не знаєте, як лагодити розетку, чи як правильно підключити вдома автомат, краще позвати фахівця, а не по відеороликам на Ютубі, не розуміючись по базам роботи електроприладів чи електротехніки, ремонтувати той чи інший там частину вашої електромережі. Тому, якщо потрібно щось легке, там, прикрутити дзеркало, телевізор повісити, то, звичайно, це все можна зробити самому, і це, напевно, буде навіть, можливо, приємна робота і приємно дивитися за своїм результатом. Але якщо нас чекає якась складна задача, і ви не розумієтесь, як її зробити правильно, звичайно, краще позвати спеціаліста. Це може зекономити вам час і, можливо, навіть кошти, тому що вам не доведеться потім це все перероблювати. А от, наприклад, щоб проконсультуватися, ну, наприклад, ти там придбав там шуруповерт або дриль, можна, наприклад, от піти в якийсь локальний магазин і там отримати від спеціаліста-фахівця якусь таку допомогу, підтримку, поради, як їм правильно і, головне, безпечно користуватися? Да, на жаль, таких магазинів є небагато, але в Україні досить багато. В Україні досить велика кількість магазинів, які надають не тільки сервіс під час покупки, а ще й супровід, якщо, наприклад, ви придбали інструмент, у будь-який час ви можете прийти і задати фахівцю запитання, а як же ж правильно зробити ту чи іншу задачу. В хороших магазинах компетентні фахівці з радістю допоможуть. А якщо ви ще на етапі покупки не можете отримати задовільну консультацію, краще обрати інший магазин для покупки і тобто, якщо підсумувати, коли, наприклад, от я приходжу, щоб придбати там дриль або інший електроінструмент, потрібно зважати на такі речі. Це на гарантію, я розумію, на передпродажну підготовку, на сервісний центр нам потрібно, ну, звертати увагу і обов'язково про супровід після придбання, правильно? Так, так. Якщо ви звернете увагу на ці всі речі і магазин, в якому ви купуєте, це все надає, будьте впевнені, ви в хороших руках. Тому що такий магазин, перше, це він не в його інтересах продавати інструмент, який не сильно високої якості, тому що вони беруть на себе певну відповідальність за супровід. Тобто, якщо ви повернетеся з претензією, це завжди мінус для магазину. Тому там буде якісний інструмент, там буде сервіс для вас і в плані обслуговування, і в плані консультації. І, відповідно, скоріш за все, ви вийдете задоволеним процесом купівлі і залишитися задоволені самим інструментом. А через неправильну експлуатацію термін дії роботи інструмента дуже пришвидшується? Зменшується. Зменшується. Так, да, дуже сильно. Якщо брати, до прикладу, садово-паркову техніку, якість пального – це навіть не те, що залежить від людини. Може впливати на техніку настільки сильно, що це буде залежати, чи техніка пропрацює півроку, це буде працювати 15 років, тобто настільки сильно. Ось, на жаль, ситуація в Україні з пальним зараз залишається не дуже втішна, пальне не саме високої якості, а інколи люди, купуючи техніку садового парку, вважають, ну це ж не машина, ну воно ж не півмільйона стоїть. Я її пальне візьму трошки з дешевшої заправки, яку ніхто не знає, трохи зекономлю коштів. Відповідно, така економія може вилізти якимось ремонтом, тим, що засоряється карбюратор, роз'їдаються прокладки і з'являються задіри на поршневій групі, що прискорює, звичайно, вихід інструмента з ладу. А от що краще, ремонтувати інструмент чи все ж таки придбати новий інструмент? А тут вам порадять фахівці сервісного центру, тому що інколи буває вартість ремонту зовсім незначна і є сенс відповідно відремонтувати техніку. А буває, коли ситуація зовсім вже не дуже гарна, коли там виходить двигун, і ще якийсь вузол з ладу, і вартість ремонту може
максимально підходити до вартості нової техніки, сервісні центри просто зроблять пораду, що, будь ласка, немає сенсу ремонтувати цю техніку, придбайте нову і користуйтеся далі задоволенням. А от якщо, зважаючи на ваш досвід, от яку ви все ж таки техніку порадите купувати? Наприклад, іноземних виробників, яких вже є довга історія, чи, наприклад, підтримувати зараз наш національний виробник? Я сказав би, що обов'язково підтримувати нашого національного виробника потрібно. Ось, якщо вже наш національний виробник не здатен вирішити ту чи іншу задачу, звичайно, звертатися до іноземних виробників. Все залежить від рівня складнощів ваших робіт і чи здатен наш вітчизняний виробник задовольнити ваші задачі. Якщо так, будь ласка, якщо ні, звичайно, користуємося послугами наших іноземних колег ринку. І ось на закінчення нашого інтерв'ю таке питання. Якщо ми, наприклад, бачимо різні такі знижки на електротовари або на садову техніку, і вони дуже, знаєте, от вигідні такі, а як на їх звертати увагу? Потрібно купувати? Чи до їх особливо потрібно прискіпливо подивитися, проаналізувати і тоді лише придбати? Якщо ви бачите гарну знижку на відомий бренд, і ви знаєте, що це перевірене місце, де ви не візьмете підробку, ви можете сміливо купувати. Але якщо ви бачите невідомий бренд з великою знижкою, цілком можливо, що він ті гроші ніколи не коштував. І це маркетинговий хід від магазину. Так само, відповідно, якщо це відомий бренд, але невідомий інтернет-магазин чи магазин роздрібної торгівлі, у вас є велика можливість потрапити на підробку. Тому я ж кажу, що важливо для того, щоб ви максимально залишилися задоволені якістю від покупки і від техніки, користуйтеся перевіреними продавцями. І от на закінченні інтерв'ю останнє питання – як стати майстром в себе вдома? Що має бути на початку в кожному будинку, щоб можна було зробити хоча б мінімальний якийсь ремонт? Про квартири говоримо. Так, квартири. Перше – це повинен бути ентузіазм. Тому що без бажання нічого не буде, і з хорошим інструментом, без бажання гарний ремонт чи якусь там річ ви не зробите. А інструмент, ну, нехай це буде шуруповерт, викрутка і, можливо, молоток. Ось це вже буде достатньо для того, щоб якісь мінімальні роботи, мінімальні, але ви могли вже робити власноруч. Дякуємо вам, пане Іване, що завітали до нашої студії. В студії «Екологія успіху» був Іван Биков, експерт у галузі електроінструментів, власник магазину інструментів для дому та саду. Сьогодні говорили, як стати майстром в себе вдома і як правильно навчитися обирати електроінструменти. Залишайтеся на телеканалі «Еко-ТВ», ще багато цікавого попереду.